Енергетична криза мотивує людей шукати креативні виходи із ситуації. Так, в одному з нічних клубів Великої Британії встановили систему опалення, яка поглинає тепло, що виділяють відвідувачі під час танців. Детальніше в сюжеті. Тепло, що йде від тіл відвідувачів цього нічного клубу в Глазго, допомагає економити енергію. Тут застосовують систему, що збирає тепло, яке вивільняють люди під час танцювання, та накопичує його в каменях під землею. Так економлять гроші і скорочують споживання електроенергії. Просто приходячи на захід, на концерт, у клуб чи кудись ще, ви стаєте частиною цього низьковуглецевого рішення. Нашій аудиторії це сподобалося. Система опалення і охолодження вловлює тепло, яке виділяють усі відвідувачі приміщення. Його зберігають у 12 підземних колодязях. Використовують для обігріву об'єкта в будь-який час. Наступного дня, наступного місяця чи наступного року. Сьогодні багато нічних клубів використовують кондиціонери для охолодження танцмайданчиків, але потім тепло просто йде в повітря. А коли треба нагріти приміщення, вони використовують газовий котел. А тут ми все накопичуємо. Водночас охолоджують приміщення теж завдяки підземним умовам. Для цього з надр землі трубами пускають холодну воду. Вона нагрівається від тепла в приміщенні. Потім її спрямовують у спеціальні колодязі, що на глибині 200 метрів, де вона нагріває каміння. Таке тепло може зберігатися дуже довго. Тіло людини – маленький генератор тепла. Якщо я сиджу вдома на дивані, то випромінюю коло 150 ватів. А якщо я на танцмайданчику і рухаюся дуже активно, то ймовірно випромінюватиму коло 500 ватів. Раніше приміщення для музичних заходів також намагалися зробити екологічнішими. Наприклад, робили танцпідлоги, які виробляють електроенергію. А ще проводили концерти, енергію для яких виробляли, крутячи педалі.